Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Після урочистого відкриття великого напису «I love Миколаїв» у центрі міста вже на наступний день розбили зверху першу букву. Про це повідомляють користувачі в миколаївському сегменті соціальної мережі Facebook. Нагадаємо, до Дня міста на вулиці Соборній у Миколаєві відкрили новий арт-об'єкт – напис «I love Миколаїв» і міні-парк у вигляді карти міста. У Миколаєві на одному з майданчиків у парку «Перемога» відбувся фінальний етап Кубку України з автомодельного спорту на трасі шосейні моделі. Аби приймати подібні змагання, організатори мали підготувати майданчик, де розмістили трасу. До неї спеціальні вимоги. Трасових шосейних автомоделей. Поскольку класс автомодельный, это очень придирчивый к качеству. Траса шосейних автомоделей. Оскільки клас автомодельний цей вибагливий до якості дорожнього покриття, ми довго обирали асфальтовану ділянку в нашому місті. І ось зупинилися на цьому, у парку «Перемога». І дійсно, всі учасники, хто приїхав, схвалюють обране місце, тому що якість асфальту тут практично ідеальна. Стартовали. Перший – Евсій, другий – Волосухіна, третій – Утря. Довжина траси 300 метрів. Заїзд триває 5 хвилин. За цей час машина має проїхати якомога більше. Соревнування проходять в групових. Змагання відбуваються у групових перегонах. Беруть участь до 10 моделей одночасно. Є моделі для новачків. Це зі стандартними двигунами, як з подавленою потужністю і іншими характеристиками. Тобто практично їдуть в однакових умовах. Мета цього класу – навчитись правильно керувати. Спочатку у нас тривають кваліфікаційні заїзди у кожному класі, де спортсмени виборюють дорогу у фінал. У них буде 3 фінальні спроби, і тоді перші 10 зможуть боротися за призові місця. Цього разу на участь у триденних змаганнях подали заявки 45 учасників з 9 регіонів України. Загалом 87 моделей різного класу. Миколаївцю Андрію Чернову 13 років. Він готує свої автомоделі до перегонів. Вони здатні розвивати швидкість до 80 км на годину. Треба, во-первых, навчитися чувствувати. Треба, по-перше, навчитись відчувати. Тобто тут не так, що дав газ і вона у тебе почала їхати. Вона може пробуксувати. Все може трапитись. Як у справжньої машини. Все так само. Що ти даєш повний газ, вона одразу не розгониться. Має бути щеплення. Треба придбати колеса, вони теж склеюються, тому що можуть зіпсуватись. І вони під різні температурні режими. Ось ці, наприклад, під 28 градусів. Ось повороти, а ось газ та гальма. Далі від акумулятора йде живлення на регулятор. Потім йде живлення на приймач. І приймач живить кермо машинки, яке відповідає за повороти колес та за регулятор, який відповідає за двигун, газ-гальма. Все налаштовується у цій моделі. Є спеціальний стенд – розвал-сходження. Віктор Лютий – одесит. Його модель брала участь у попередніх етапах. Тепер хлопець готується до фінального заїзду. Ця модель була зібрана повністю власними руками. Все робилось – станки, напилок. І пішли збирати її. Все з голови та іноземних аналогів. І вийшла вона. Я налаштований на перемогу. Тим більше є на це сподівання. У перших двох етапах я їздив добре, тому і в цьому теж. Віктор Лютий покинув трасу до кінця заїзду. Автомодель постраждала у попередньому етапі. І на фінальному хлопець зійшов з дистанції. Всі автомоделі – копії справжніх автомобілів в масштабі. Потребують обслуговування і до гонки, і після неї. Ця модель повноприводна. У неї ведучі як передні колеса, так і задні. Ця модель повнопривідна. У неї ведуть і передні колеса, і задні. Вона класу ДТМ 10 стандарт. 10 – її масштаб відносно оригінала. Всі мої зусилля зведені до того, щоб після змагань правильно її обслугувати. Помити всі підшипники, знову змастити та налаштувати її. Під конкретну трасу – свої конкретні налаштування. Цікава доволі траса, непогана конфігурація, тільки вона вузенька. Втім, це додає свої якісь цікаві моменти до кожної гонки.
Завтра зранку на цій трасі змагатимуться спортсмени, у яких автомоделі з двигунами внутрішнього згоряння. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. А я передаю слово своїй колезі Тетяні Макушевій у студію «Нового дня».